Доброго вечора, кажу усім глядачам каналу ТТБ. В ефірі програма «Тема дня». Сьогодні гості нашої студії – координатор акції «Запроси дитину на свята у родину» Ірина Вакалюк та Андрій Назаренко, голова благодійного фонду «Майбутній сирі». Доброго вечора. Доброго. Тож, сімейний затишок та атмосферу свята подарувати дітям-сиротам може кожен з нас в рамках акції, яку організували гості нашої студії. Детальніше, будь ласка, розкажіть, чи вперше така ініціатива, що можна запросити дітей з інтернатів до себе у родину, до себе у сім'ю і таким чином подарувати їм хорошу атмосферу свята і подарунки. Ну, доброго вечора. Наш фонд «Майбутній сиріт» взявся вперше реалізовувати цю акцію в Тернопільській області, оскільки партнерська організація, яка виконувала цю функцію братерства сиріт, ну, наразі не має можливості її виконати, тому ми взялися за цю акцію в цьому році. Тому у нас є координатор акції Ірина Вакалюк, яка розкаже більш в такі моменти всякі. Ну і ми запрошуємо людей долучатися до цієї акції. Це дуже гарна така передсвяткова акція. Я думаю, що на часі говорити саме зараз, тому що є певний дедлайн, коли можна, в принципі, стати учасником цієї акції і подарувати свято. Розкажіть про терміни і дуже чітко механізм, тому що це важливо, ми говоримо про дати, і велика, напевно, є відповідальність також. Так, є відповідальність, все вірно. У нас з 15 листопада почалася така інформаційна кампанія, де усі люди, які побачили інформацію про цю акцію, вони можуть звернутися безпосередньо в фонд або зареєструватися за номером, який вказаний на афіші. Акція, вона має на меті, щоб подарувати турботу, опіку дітям, які є вихованцями інтернатних закладів. Це дітки з Бережанської школи-інтернату, Новосійської школи-інтернату і Тернопільського дитячого будинку. Людина, яка виявила бажання, вона телефонує за номером, безпосередньо, тобто вона дзвонить номер, який вона бачить, тобто це мій номер. Я більше детальніше людині розповідаю про цю акцію, для кого вона триває, який період. І вже людина тоді, коли має можливість обдумати, чи це для неї, не для неї, вона вже тоді приймає рішення. Важливо є те, що цю акцію ми проводимо спільно з службою у справах дітей. І для того, щоб взяти дитину, здавалося б, можливо, на перший період це насправді легко, але тут є свої ще формальні моменти. Оскільки ми думаємо про здоров'я і безпеку самої дитини, розуміємо, що сім'ї, вони мають бути готові до формальних моментів. Сім'я, яка звертається, вона, крім того, що реєструється, заповняє анкетку, вона повинна принести в служби таких основних три довідки. Це те, що сім'я не стоїть на обліку в психлікарні, наркодиспансері, а так само про те, що обоє з кандидатів, тобто вони не були раніше судимі. Тобто це має бути обов'язково повна сім'я, так? Матір, батько, мають бути ще діти в родині, чи, в принципі, може навіть хтось одинокий, може це люди і пенсійного віку захочуть когось взяти на свята. Тобто є якісь обмеження певні? Склад сім'ї? Ну, обмеження? Так, є обмеження. То це, щоб це віком до 60 років, 55-60, і мають бути, ми би так хотіли, щоб це все-таки було тато, мама, чоловік і жінка. Які вже мають своїх дітей. Так, які мають своїх дітей, і також діти, які підуть в сім'ю, це мають бути діти, ну, 6 років і вище. Тобто не менше, бо це вже психологічні моменти, які якраз Іра, як психолог фонду, теж роз'яснює цим людям, які хочуть, оскільки все-таки є люди, які хочуть 2-3 рочки дитину, ну такі діти, це дуже важко, таку дитину. Чому? Насправді ми цього року не долучали, і практика показує з минулих разів, коли брали, тому що такі діти, вони всі потребують, це є дошкільний період, діти в такому віці всі потребують батьків, і вони мріють про свою сім'ю, про де любляча мама, тато забирає їх назавжди. І робити для дитини ще одного разу таку травму, коли... Тобто вони вже думають, що вони йдуть у свою сім'ю і можуть називати цих людей батьками. Так, вони ще насправді, ну і свідомість не настільки сформувалася, щоб розуміти ті чи інші речі. Дітей саме від 6 років, це вже більш є такий шкільний період, і їм просто простіше пояснити, ну і вони знають. Оскільки перед тим вони відвідують навіть певні якісь, можливо, родини, дехто, наприклад, їдеть і вже декілька років в гостьові сім'ї в Америку.
І ну, їм же відома ця процедура, тобто що це є можливість спробувати. Тобто вже налагоджені такі є відносини, так що знають, знайомі, десь, можна так сказати, друзі і їдуть на запрошення. А є вже так, ось, що у Тернополі в області також сім'ї, які завжди беруть постійно певних діток, знають одне одного? Дивіться, ну ми не можемо говорити саме про кількість і хто бере. Ми розуміємо, що це внутрішнє питання, і так чи інакше, що, наприклад, якісь люди волонтерили в тому чи іншому закладі і мали можливість безпосередньої комунікації з такими дітками, це однозначно в них де налагоджена вже система стосунків з директором. І я думаю, що там без проблем вже навіть їх давали дозвіл. Ми, беручи до уваги саме момент усіх формальних, тому що ми хочемо зробити, щоб це було, кажуть, в рамках закону, і щоб ми не порушували якісь ті чи інші права самих дітей. Якщо ми говоримо про безпеку, відповідальність, не може людина, яка прийде в фонд, тобто будь-хто без жодних без всяких документів. Боязнь, тому що це є, ну, є великі ризики. Є ризики, тому що ми не хочемо, щоб дитина знов пережила ту чи іншу травму, щоб вона знов була ображена на людей, на дорослих. Як вона після цього може їм довіряти, коли вона, наприклад, побуде в якійсь сім'ї, погостює, і тут через день-два, оскільки сім'я виявиться неадекватною, бо, можливо, в неї якісь були психічні розлади. Як вона зможе потім їй знову довіряти цьому дорослому світі? Вона скаже, ні, стоп, я не хочу сім'ї. Чи не вважаєте ви, що, власне, такі от документи, довідки, бюрократія? От я перед ефіром я замислилася, так, чи можна було би, але так, я живу сама, в мене в Тернополі тут немає родини, моя родина далеко, і я подумала про ці довідки і ще щось, і я вже подумаю, ну, не знаю, так, чи я маю час. Можливо, достатньо довідку про роботу, ще щось, я розумію, що щось простіше, так, довіряти. Ми дуже хотіли, я перепрошую. Ми дуже хотіли упростити цей момент формальних. Але коли ми брали досвід нашої попередньої партнерської організації, аналогічно вони здійснювали. Тому що директори кажуть до нас, що ми не маємо вам права на основі того віддати дітей. Тобто, якщо б це вже була сім'я якась, мала то, що ви говорили, налагоджена комунікацію, якщо вже там підійде елементарна заява і довідка з місця роботи, тут ми не можемо, тому що ми не несемо відповідальності за цих дітей. За дітей несе, ви самі розумієте, це директор, тому що він, як то кажуть, підписує документи. Ми би хотіли, і ми дуже, ну, просимо, можливо, навіть наперед вибачення у людей. Але знаєте, що для самих людей це дає? Це їм дає в першу чергу можливість дитину брати не тільки, наприклад, на оці свята. Якщо ми будемо знову продовжити робити цю акцію навесні, на Великдень, можливо, це будуть знову весняні канікули, може бути літні канікули. Сім'я вже без проблем, тобто вона один раз докладе зусиль. Ну, чому ми почали робити її ще з 15 листопада, саме інформаційну кампанію? Щоб був час, або щоб був час. Це було півтора місяці. Я людині намагалася в телефонному режимі, тому що не кожна людина має можливість приїхати до нас на офіс, і щоб ми там з нею проговорили. І в телефонному режимі я все детально пояснювала. Скільки, знаєте, багато охочих є, чи звертаються люди? Зараз, на даний момент, особисто це до 22 людей, які виявили бажання, які перетелефонували, я їм розповіла всі умови. Документи, і вже готують документи, активно збирають. І знаєте, що мене приємно все-таки вразило, що жодна людина, яка дзвонила, не сказала мені, для чого ті довідки, я не буду їх робити, це якесь непорозуміння. Ні, люди насправді дуже з розумінням віднеслися. Відповідальні. Вони кажуть, ну так, все добре. Тому що, ну, ми знаємо, що все-таки в основі дитина. В основі інтереси дитини. Андрію, скажіть, чому важливо, щоб ми звернули увагу на цю акцію, щоб ми зателефонували і запропонували дитині побути в нас на свята? Яким чином відбувається святкування, якщо діти в інтернаті знаходяться? Ну, чому ми цю акцію підтримали? Це минулі роки доказали, що діти, які вже вийшли з інтернатного закладу і вони приймали участь в такій акції, вони позитивно відгукуються про цю акцію. Вони підтримують зв'язок з цією сім'єю, яка навіть, ну, не стала не усиновлена, не прийомна сім'я. Стали звичайними друзями, які стали їм наставниками. І вони вже по життю йдуть разом з ними. І, ну, і вони дуже задоволені цим. І тому вони, прийшовши до наш у фонд, розказали нам свої історії, і ми тому сказали, давайте цього року робимо цю акцію знову, і це є найкращий момент під час Різдва, тому що, ну, в інтернаті, я знаю, що це не так виглядає, як у сімейному оточенні. Це стіл накрили так, аби як, ну, знов сіла група дітей,
поїли і всі розбіглися знову до телевізорів без всяких цих традицій і тому подібне. Колядок, щедрівок, якихось таких сімейних, дуже таких тісних традицій. І це є дуже велика можливість для дітей дізнатися, вивчити, хто ще не цей закріпити, можливо, навіть оті традиції Різдва у сімейному оточенні. І ще крім того, скажу такий момент, оскільки наша Україна вже має відношення до Євросоюзу, до Європи, в майбутньому реформа інтернатної системи і виховання дітей у сім'ях буде як правило вже. І не буде такого. Тому дітей вже готуємо завчасно до того, що вони навіть будуть... Навіть не дітей, більше сімей. І сімей до щоб того... вони були готові. Тобто ми навіть мали на меті, щоб сім'ї не боялися, вони побачили за рахунок таких маленьких акцій, які діти ці серед, що вони такі самі, що вони відкриті, вони потребують. І щоб вони простіше прийняли саме цих дітей, і, можливо, навіть дехто з них захоче всиновити. Але прийомними для того сім'ї, стануть прийомними сім'ями, можливо, візьмуть під опіку чи створять своє там ДБСТ. Тобто це є прекрасним таким кроком. Або навіть стануть наставниками, тому що у нас вже все-таки наставництво. Розвинете дуже так. Добре. До речі, ви згадали про реформу інтернатних закладів. Тобто ви відчуваєте, що з року в рік, в принципі, все більше дітей всиновлюють, є наставники. Тобто, що ми наближаємося до того, як має бути там через років 10, як вже запрацює ця реформа? Наша Тернопільська область взагалі лідірує в тому питанні. Тобто, я думаю, що це завдяки громадській такій активній позиції. І ми хочемо через різні акції такого типу, як сказала вже Іра, через такі міні-акції вже підготувати громаду, нашу Тернопільську область, сім'ї до того, щоб не боялися брати цих дітей, що в разі чого, що як в дитини склалися складні життєві обставини в сім'ї, може замінити цій дитині інша якась сім'я, така патронатна, і це замість потрапляння цієї дитини в інтернатний заклад. В колективне так, що в нас з Тернопільської області це все йде успішно. А скільки на сьогодні дітей, які перебувають в інтернатних закладах, можемо говорити про Іра, про це? Кажи, що статистика каже. Дивіться, ми перебуваємо, дехто просто з них все-таки є мать опікунів, але вони все одно навчаються, тобто в закладах інтернатного типу. От ми якраз буквально перед цією акцією ми моніторили, в кожен заклад перетелефоновували. Ми нарахували 127 дітей-сиріт. І дітей позвали на батьківське піклування. Але деяка з цих частин, тобто я не можу зараз апелювати цифрами, деяка з цих все-таки мають батьків-опікунів, вони просто є статусними. По іншій версії, неофіційної, до 90 дітей-сиріт. І дітей позвали на батьківське піклування, які якраз саме перебувають. Я думаю, якщо так вже є 22 охочих, якщо ми ще більше будемо говорити про цю акцію, ще є час, аби майже всіх дітей забрали на свята в родини, в сім'ї. Скажіть, щодо дат ще також, тому що це певний проміжок, коли в нас є свята, чи можна взяти на кілька днів, чи можна лише на Різдво? Тому що кожен має відповідальність, в принципі, щоб розумів. Ми цього року дуже так, знаєте, лояльно підійшли, і ми врахували інтереси самих людей, батьків, тому що розуміємо, що канікули починається з 29 грудня там офіційно до 12 січня. І не кожна сім'я, можливо, і матиме можливість саме взяти на цих 2 тижні, тому ми лояльні. Ми даємо можливість сім'ї або на 3 дні, або на 5, це від самого бажання сім'ї. Тому що, розуміємо, бувають різні життєві обставини, можливо, хтось на роботу має вийти. Ми не обмежуємо, тобто в часі. Якщо сім'я виявила бажання на 5, добренько, нехай буде. Важливим є ще те, що дуже багато яких сімей дзвонили, от саме про вік. От все-таки я повернуся, дехто думає, хотіли там дітей маленьких. Але якщо ми говоримо про дітей шкільного віку, то тут є дітки і 7 клас, і 8. Звичайно, що вони трохи старші. Звичайно, що вони, можливо, мають свої особливості там підліткового віку. Але такі діти вони насправді дуже потребують. Якщо вони тому що в молодших, от молодших, там, 2 клас, 3, 4, до 5, в них ще є можливість наприклад, те саме всиновлення, тому що їх хтось там візьме. Так чи інакше, нехай рік-два. А от тим, що вже там 8 клас, 9, в них малі шанси, що вони попадуть в сім'ю. І от саме нехай навіть сім'я візьме, нехай, можливо, стане в майбутньому для такої дитини наставником. Можливо, навіть не потрібно стати наставником, а просто дати можливість дитині побачити ту справжню модель сім'ї. Не за рахунок там якихось тренінгів, які, можливо, там як ми проводимо, реалізовуємо. Але найкраща дитина, вона може все почерпнути в сім'ї, в сімейному колі. Щоб потім змоделювати свою родину, свою сім'ю.
Ну що ж, я вам дякую за таку гарну акцію, за таку гарну ініціативу. І сподіваюся, що чим більше ми будемо говорити, ще є час до 15 грудня подати такі заявки, шукайте в соцмережах так цю акцію. І, в принципі, давайте подаруємо дітям свято. Бажаю всім святкового, гарного настрою і затишного вечора. На все добре. Дякую.